Житло є, адреси немає. Міський виконавчий комітет вже більше року не присвоює адресу новому будинку на Коновальця 115. Причина – фінансовий конфлікт мерії та забудівника фірми МЖК «Експрес-24». Та заручниками суперечки є не чиновники та підприємці, а мешканці нового житла. Одним з них є Іван Галаса. Деякі члени виконкому, зокрема секретар Вітенко, виступають як терористи. Вони прикриваються жильцями будинку і шантажуючи цим самим забудівельника. Хоча свої розбіжності між юридичні, вони би мали це вирішувати у правовому полі в суді. Обурені люди прийшли на чергове засідання виконкому. Кажуть, відколи поселилися в новому будинку, не можуть отримати нову прописку, медичне і соціальне забезпечення. Свою позицію у цій ситуації висловив представник забудівника Петро Гречанюк. За його словами, місто безпідставно вимагає від фірми кошти у фонд соціально-економічного розвитку, адже МЖК «Експрес-24» вже вклав їх у формі реконструкції тепломереж. Сьогодні додаткових робіт по реконструкції інженерних мереж на даному об'єкті виконано на суму 1 200 000. Ми готові заплатити, якщо суд признає, що ми не праві в тому, щоб нам зарахували ці виконання робіт. Але ми б сьогодні ніколи не виконували ці роботи, якщо б ми знали, що вище заставлять нас платити 680 тисяч дольової участі. Та у виконкомі наразі з забудівником не погоджуються. Наполягають, кошти у фонд соціально-економічного розвитку міста таки мають бути внесені. Адже виконані фірмою роботи влада не замовляла. Забудівник повинен заплатити по соціально-економічному договору необхідну суму, після того буде присвоєння поштової адреси. Крім того, наскільки я пам'ятаю, на цій нараді було доручено юридичному відділу взагалі вивчити правило, тому що ми знаємо, що тоді, коли ці роботи МЖК «Експрес» виконував, то взагалі не було як такої участі в соціально-економічному розвитку. І місто не було замовником цих робіт. Місто ці роботи у вас не замовляло. Тож під час засідання виконкому сторони порозуміння не знайшли. Домовилися зібратися на додаткову зустріч наступного тижня.